Ми у Донецьку, Донбас-арена, вітаю вас в матчі третього туру чемпіонату України, четвертого сезону. Сьогодні донецький Шахтар приймає у себе вдома Луганську Зорю. Дуже принципіальний і центральний матч туру між цими командами, можна сказати, таке східне дербі. Стартові склади на ваших екранах. Головний тренер команди Шахтар. Тактика зі змінами частковими. Це Тіма Ткачук. І головний тренер команди Зорі Микола Малінов. Тактика без змін. Ну що ж, розпочинаємо цей поєдинок. Буде дуже цікава у нас гра. Обидві команди є з найсильнішими гравцями, а точніше в складі команди найсильніші гравці. От, тому, я думаю, буде цікаво. За всю історію нашої ліги команди зустрічалися 6 раз, а точніше 5, і одна технічна поразка була за участю однієї з команд. Тому ми зараз якраз і розпочнемо про них говорити. Отже, перший матч за участю, точніше матч між цими командами, відбувся ще в далекому першому сезоні. Донецький Шахтар переміг Зорю з рахунком 1-0. А у нас тут, схоже, перша жовта картка в цьому поєдинку. Ловренчич заробляє за грубу атаку на Тайсона. От, і таким чином зараз буде у нас виконувати стандарт. Златан Ібрагімович, удар поворотом, який гол забиває Златан! Ви подивіться, що робить Златан. Який неймовірний гол. Це просто шедевр. Взагалі, можна сказати, в цьому сезоні. Ну, дивимося ще раз. Який потужний, небезпечний удар зробив Ібрагімович. Наче, я не знаю, з гармати вистрелив. Я не знаю, як це пояснити. Це просто, ну, неможливо описати цей гол. Майже в дев'ятку поцілив Златан. І що ж, рахунок стає 1-0. На 8-й хвилині матчу забиває Златан Ібрагімович. Випереджає тепер Шахтар Зорю. Щодо історії, другий поєдинок між цими командами відбувся так в Луганську. Зоря програла Донецькому Шахтарю з рахунком 0-1 також. От, тоді за команду забивав Луїс Адріано на той час. Пізніше в другому сезоні команди зустрічалися двічі. А, ні, перепрошую, в другому сезоні один раз зустрілися ці команди, тому що чемпіонат тоді був короткий.
І Шахтар переміг з рахунком 1-3 на, точніше 3-1 на Донбас-арені. Зараз Олександр Гладкий з м'ячем намагається тут провести атаку, але Джек Уілфор забирає в нього м'яч. Далі в нас вже третій сезон, точніше минулий, зустрічався команди 4 рази. От, двічі перемагала Зоря з рахунком 3-0. А точніше навіть тричі перемагала Зоря з рахунком 3-0, 1-0. Ось атака у відповіді Сіндзі Кагава. Зрівнює рахунок. Стає 1-1. Забиває Сіндзі. Хороший пас отримав від свого партнера. І рахунок у нас зрівнюється. Дивимось повтор у нас. Ось тут хорошу передачу віддали на Гладкого. Гладкий обвів захисника, віддав пас на Кагаву. І Кагава спокійно зрівнює рахунок. Не встигає Андрій П'ятов забрати цей м'яч. Отже, 1-1 стає рахунок. Шахтар знову пропускає, як бачите. Ну, Шахтар одна із цих команд, яка пропускає півтора гола, можна так сказати, якщо сумувати весь висновок. Попередній матч команда грала у Лізі Європи, також на Донбас-арені, але поступилися кіпрському Аполлону з рахунком 0-1, на 90-й хвилині був забитий гол. От, і Шахтар таким чином зараз дуже в підвішеному стані, адже команда може вилетіти з Ліги Європи. От, і на цьому команди прийдеться все спочатку. Зоря також програла свій поєдинок, але грали вони у Пльзені в Чехії проти місцевої Вікторії. Також поступилося з рахунком 1-0. Також в другому таймі був забитий гол. Олександр Гладкий зараз пробивав поворотом, але бачите, йому це не вдалося точно пробити, і м'яч виходить за межі поля. Шахтар минулого сезону показував, от старт сезону в них був дуже хороший. Дуже гарні ігри були під керівництвом Даніла Байназова. Ось який удар від Асамо, але тут Микита Шевченко справляється, сейвить в даному моменті. Непогано, непогано грає зараз Шахтар. Ну, в принципі, обидві команди також проявляють активний темп. От, і поки важко сказати, хто сьогодні сильніший, як і Зоря, так і Шахтар проводять хороші атаки. От, але по одному м'ячу було вже забито. Ще й, можна сказати, за 20 хвилин. Ібрагімович намагався відвідати хорошу передачу вперед, на пас на хід точніше, але не вдало. Карлос Тевес знову, Ібрагімович з м'ячем, Ібрагімович обводить Буатенга, а тут Буатенг встиг підібрати м'яч, тут до підключається, ні, не вдало, Нурі Шахін. Бачите, йде дуже сильна боротьба між цими командами, взагалі між гравцями, дуже так натхненно грають гравці, хочуть виграти, можна сказати, принципіальний матч. У нас тут Лобренчич грає головою, виносить м'яч на кутовий, і зараз буде Тайсон виконувати цей готовий удар. Подача. Ні, не доходить м'яч до Тевеза. Йоган Мова. До речі, перший раз його бачу з м'ячем в цьому поєдинку. Ось яка хороша передача знову на Гладкова. Микола Матвієнко цього разу встигає за м'ячем. А яка помилка тут. І що ж, у нас порушення правил. Жорстко грає Олександр Зінченко і отримує жовту картку. Дивимось повтор. Ось бачите, Йоган Мова тут падав. Не бачу Ліонеля Месі в атаці взагалі, він десь, я не знаю, взагалі навіть з м'ячем не бачив. Сіндзі Кагава удар поворотом, але м'яч виходить за межі поля. Чарівна аргентинська десятка, як я й кажу, сьогодні щось не проявляє себе також в цьому поєдинку, як і в минулому, так і в
ну, в першому турі проти Вереса Месі ще показував якусь гру, було багато дріблінга від нього. От, але тоді Зоря зіграла в нульову нічию. Зоря хороша команда, є хороші гравці, ви бачите, команда не зіграна, на мою думку. Не можуть вони показувати атакуючий футбол, наприклад, як в минулому сезоні. Зоря могла її бороти. Тоді боролася навіть за чемпіонство, конкуруючи з Минаєм і з київським Динамо. От, і, як бачите, тоді ж... Ну, Зоря, можна сказати, об'єктивно була сильніша за Шахтар, не дивлячись на те, що і в Шахтаря були гравці на той час також кращі, або навіть сказати, сильніші, ніж у Зорі. От, але все одно Зоря показувала цей класний футбол і могли займати першу сходинку в чемпіонаті. Зараз передача на Коноплянку, тут і Едуард Соболь справляється з давленням, з тиском, перепрошую. У нас 1 хвилина додаткового часу дає арбітр матчу, поки рахунок 1-1. Ібрагімович, передача на Коноплянку. Коноплянка знову на Ібрагімовича, Ібрагімович поспішив з передачею, а Самоа закидає в штрафну. І, схоже, у нас завершується перший тайм. Отже, ми йдемо поки на перерву, а вас прошу не перемикатися. Дуже цікавий матч, дуже цікаве протистояння. Я думаю, на цьому воно не завершиться. Дивимося статистику і одразу повертаємось до другого тайму. Ми до гри Шахтар Донецьк та Зоря Луганськ сьогодні показують видовищний футбол. Команди рівні за грою. У нас таке східне дербі між цими командами і дуже цікава гра. Поки рахунок 1-1, за час першого тайму замін, точніше за час перерви замін не відбулося. А от тут у нас порушення правил. Схоже, зараз арбітер матчу щось буде пояснювати Едуарду Соболю. Так, схоже, він йому пояснив, що так не потрібно грати. От. Ну, так, можна сказати, трішки зачепив Коноплянку, але, ну, трішки на жовто це не тягне. Ібрагімович, подача тут невдало, і Едуард Соболь виносить м'яч за штрафну Зорі. І ще одна передача на Ібрагімовича, невдало, і контратаку зараз піде Луганська Зоря, Олександр Гладкий з м'ячем, Додо перехоплює, спокійно. А Самоа, непогано, ну, щось Зоря, мені здається, грає чи на контратаках, чи не можуть вони оцей дух перевести, ініціативу взяти більше в свої руки. А Самоа з м'ячем, ні, знову не вдало. Знову у нас йде боротьба. Ось хороша передача на Лавренчича від Гладкого. Лавренчич, проти нього Олександр Зінченко. Передача. Ібрагімович аж повернувся в захист, щоб швидше, скажімо так, розпочати контратаку. Тайсон з м'ячем. Передача на Тевеса. Тевес. Тут Тайдер не відібрався тут м'яч. Ібрагімович, ох, як стелиться аж. Я не знаю, як, якась груда бревна. Ібрагімович, передача на Тевеса, Тевес. Ой-ой, тут сталися підкаті Нурі Шахін, і арбітр матчу, схоже, каже, що було чисто відіграно. Едуард Соболь, Йоган Моло, Нурі Шахін, знову Йоган Моло. Ні, передача на Гладкого, удар по воротам Андрій П'ятов, як сейвей. Дивимось повтор тут, ось Йоган Мов отримав хороший м'яч, обіграв Додо, подав, але Олександру Гладкому не вдалося пробити ворота П'ятова, але класна атака, що я вам скажу. Відміна зіграв П'яту, вчасно зреагував, можна сказати, на тому місці був, де потрібно йому було бути. Карлос Тевес контратакує, але... Тоже переграв Тевес, точніше перетримав м'яч. А ось Ліонель Месі з м'ячем. Нарешті Ліонель отримав м'яч, нарешті я його бачу у грі. Йоган Мол, удар по воротам, П'ятов знову сейвить. Хороший сейв від П'ятова, але бачите, іще одна атака на Гладкого.
точніше передача на Гладкого була, але не дістав м'яч Олександр, і в нас, схоже, м'яч буде в гірників. Самоа, передача на Матвієнка. Наступні поєдинки команди проведуть в Лізі Європи. Шахтар поїде у Кіпр зіграти з місцевим Аполлоном матч відповіді. Бороться за путівку груповий етап Ліги Європи. А Зоря буде приймати у Луганську Вікторію. О, також у них є хороший шанс відігратися. І знову ось який ще один сейв від п'ятого. І тут встигає Матвієнко підстрахувати Андрія. Ну подивіться, п'ятов просто відмінно сьогодні грає. От, не дивлячись на пропущений гол. Дуже багато сейвів від нього. Карлос Тевес з м'ячем. Тут просить м'яч Ібрагімович. І що ж Тевес знову перетримує цей м'яч? Ну, бачите, не підходить Тевес. Ось це грає. Ось Ліонель Месі на Гладкого. Гладкий! Схоже, Гладкий в нас в офсайді. Але так я вже думав, що зараз буде другий гол. Ну, поспішив трішки Олександр. Потрібно було йому, скажімо так, трішки пізніше вибігти. Тайсон. Зінченко. Зінченко на Тевеса. Тевес зараз тут намагається подати. Тевес. І знову його просунуть. Ну, бачите, Тевес не підходить під стиль Шахтаря. Можливо, він не розуміє ще цієї гри. І якось, ну, за три тура Тевес аж такого особливо нічого не показав. Так, були від нього такі атаки, але щоб вони... От гра нападника, ну, мені здається, він не показує цієї гри, яка від нього потрібна. Хоч і був він підписаний як вільний агент, але потрібно йому ще. Ось Тевес, передача на Коноплянку. Коноплянка намагався тут подати. Ну чому ж не віддати пас на Ібру? Можна було віддавати на Ібрагімовича передачу, і Ібрагімович міг би спокійно класти м'яч в ворота. Коноплянка намагався пробити. І що ж у нас буде? Тут, схоже, ще один котовий. Не завершується атака. Тайсон, подача. Ні, вибувають гравці Зорі м'яч. Вілшер. Джек Вілшер. Не потрібно віддавати пас. І що ж у нас тут порушення правил? Схвалив Йоган Моло. І у нас буде ще один штрафний. Подивимось, як Ібрагімович цього разу виконає цей штрафний. Удар! Потужно б'є Златан, але цього разу не вдало. Трішки він переборщив, мені здається, ударом. Тут потрібно було йому легше бити. Можливо, навіть треба було ставити когось, точніше, ставати вказівки тренеру Шахтаря Тімі Ткачуку, щоб хтось інший був на ближні штрафні удари. Адже Златан Ібрагімович гравець такий, що якраз повинен бити дальні, а ближні більш потрібен технічний гравець. Ось у нас знову був тут була небезпечна атака. Тайсон зараз набирає хід. Проти нього Джорджо Лавренчич, але втрачає Тайсон м'яч. І все-таки дотиснув він Лавренчича. У нас буде аут на користь Шахтаря. Зінченко, подача на Ібрагімовича. Ібрагімович удар по воротам і не забиває Златан. Знову не вдало. Знову, ну трішки, зовсім трішки не вистачає. Зря відчайдушно відбувається, але ну такі, якщо так і далі Зря нічого не буде робити, то вони можуть пропустити і вдруге. От, але бачите, Малінов не робить ніяких кардинальних змін, і команда також не дуже сильно показує в цій гри. Також в них не зіграна команда, особливо ця покупка Ліонеля Месі, який взагалі десь, скажімо так, плаває. Ось бачите, вказує Тіма Ткачук. Ось як Месі грає. Ну от перший фінт від Ліонеля Месі, що привів до кутового. Не знаю, можливо, я не правий на рахунок Ліонеля Месі, але критику він заслуговує. Сіндзі Кагава, удар по ворота. І не забиває Сіндзі. Хороший момент був. Лідер команди Зоря. Вибиває м'яч Андрій П'ятов вперед. І Златан Ібрагімович виграє цю боротьбу. Джек Вілшер з м'ячем. Дає пас на Карлоса Тевеса. Вілшер. Не встигає Вілшер віддати пас. І знову
атака завершилась. Ліонель Мессі набирає хід, проти нього Зінченко. Він виходить. Тайсон. Ну, потрібно віддавати пас, ну куди ж так? Тевес дістає цей м'яч, передача Ібрагімович, ну! Ібрагімович забиває все-таки, забиває Злата! Забиває Ібрагімович, рахунок стає 2-1, Златан Ібрагімович робить дубль в цьому поєдинку. І нарешті Шахтар все-таки забив. Ну жаль луганську команду, вони в принципі не заслуговували на таке. Але бачите, донечани дотисли все-таки команду Малінова. Дивимось повтор, ось тут передачу отримав Златан Ібрагімович, помилився і Шевченко, і захисники заплутали через воротаря. І бачите, Ібрагімович завдяки цього, що він високий, за рахунок його росту, він виграв цю боротьбу. Ну що ж, 2-1, Шахтар все-таки перемагає в цьому поєдинку. Не знаю, чи зможе, чи дасть арбітер ще дограти, зробити ще одну атаку. Джорджо Лавренчич зараз м'ячем. І що ж, завершується поєдинок. Шахтар Донецьк перемагає в цьому поєдинку. Вітаю команду Шахтар і його головного тренера Тіму Ткачука з перемогою. Ось дивимося статистику матчу. Ну, бачите, Зоря більше завдала ударів, але Шахтар показав хорошу гру. От, особливо штрафний від Златана був неймовірним в цьому поєдинку, що я можу, що я запам'ятав. Ось, Златан Ібрагімович кращий гравець матчу, ну це в принципі не дивно, оцінка 7.0. От, більше ніхто такої високої оцінки в цьому поєдинку не отримав. І забивали в нас сьогодні Златан Ібрагімович дубль і Сіндзі Кагава з пасу Олександра Гладкого з рівнього рахунок, але цього було недостатньо. Ібрагімович сьогодні вирішив усе. Нарешті Златана прорвало, скажімо так. Жовту картку в нас отримав Джорджо Лавренчич і Олександр Зінченко. Це гравці обох команд. От. І ось такий от результат матчу. Отже, вітаю ще раз Тіму Ткачука з перемогою. Миколу Малінову бажаю успіхів в наступних поєдинках. А на сьогодні все. Дякую за гру, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Дивіться футбол.